понад 260 аматорських колективів Хмельниччини у ювілейній святковій програмі взяли участь лише 5 найкращих. Оркестр духових інструментів села Шибино Теофіпольського району. Це хор Ланка села Летави, відома, яка в свій час ще в своєму колективі мала багато героїв праці. Це фольклорний колектив прекрасний, який представляв наше мистецтво в місті Києві на Дні Незалежності. Це фольклорно-етнографічний ансамбль «Берегиня» села Біла. Це хореографічний колектив з міського будинку культури міста Кам'янця-Подільського «Кам'янчанка», який теж існує вже більше 50 років. І це прекрасний муніципальний фольклорний колектив імені Володимира Ножки із Старокостянтинівського району. До уваги учасників заходу організатори представили виставку із назвою «У сяйві подільських перлин». На ній артисти розмістили різноманітні мистецькі нагороди. Вони згадували історію власних колективів та показували, що передадуть нащадкам. Справу старших талантів продовжують молоді. Є й молодь, є дівчатка 14-15 років, є 20 з лишнім років, 30-40, так до 85. До складу ансамблю «Берегиня» входять ті, хто любить українську пісню і відчуває її душею. Одна з засновниць колективу Людмила Мамчур з теплом згадує історію його створення. Ми зібрали їх в будинку культури, і ви знаєте, вони як заспівали. І ми зрозуміли, що це втратити неможливо. Треба його зібрати по крупинці, зберегти, відтворити. Та й ми зробили. І по сьогодні от співають, і сьогодні є такі берегині, які от прийшли перший раз на репетиції, співають по нині. Мистецьку справу батьків гідно продовжують їхні діти. Наші діти виросли у цьому колективі. Ми ж були молоді, коли прийшли в колектив, ну відносно молоді, але діти наші ще були маленькі. І так ось середня група цього колективу, всі маленькі діти були, у тому 5, у тому 7. І всі ці діти приходили з нами в колектив. Каже, мам, мені це дуже допомогло, тому що він завжди з баяном, і завжди танцює, і завжди приїде, пам'ятає, що ви співаєте нового. І співає, любить співати народні пісні. Красу народної творчості артисти висловлюють і словом, і танцем. Зазвичай ми виконуємо народні пісні, фольклорні пісні. У нас колектив також є і хореографічним. У нас є також танцювальний колектив «Краяночка». Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.